Політравми, численні переломи та забої. В результаті автотрощі, що сталася 1 серпня на трасі поблизу села Софіївка на Горохівщині, постраждали 8 людей. 7 з них з травмами різного характеру госпіталізували до медзакладів. Відомо, що одна людина від шпиталізації відмовилась, ще 3 з забоями легшого ступеню доставили до Горохівської лікарні. Серед постраждалих і 17-річний хлопець. У нього медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та забої обличчя. У ще 4 постраждалих діагностували політравми, тож їх у важкому стані повезли до Луцька. Так, 2 осіб шпиталізували у Луцьку міську клінічну лікарню і ще 2 – у Волинську обласну клінічну лікарню. У всіх них діагностували закриті черепно-мозкові травми та численні переломи різних частин тіла. Зокрема, як повідомили у екстреній медичній допомозі, до обласного шпиталю госпіталізували тих потерпілих, у котрих діагностували травми хребта. 29 років, політравма, травма хребта. Через те він був госпіталізований на довгій дошці, бо щоб не було зміщень по хребту. 24 роки, теж політравма. Теж доставлялася політравма, переломи гомілок, далі травма, забій хребта. Теж на довгій дошці, щоб зафіксувати пацієнта в такому положенні. І слідуючий пацієнт, за ЧМТ, закрита черепно-мозкова, струс головного мозку, відкриті переломи гомілки зліва, закритий перелом кісток гомілково-ступного суглобу справа, скальпована рана правого коліна, шкіру зірвало і геморагічний шок 2 ступені. Зазначимо, за фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує обмеження волі на термін до 3 років із позбавлення права керувати транспортними засобами. Наразі триває слідство.